У Луцькому інституті розвитку людини університету Україна нині навчається 25 студентів з особливими долями. Вони отримують не лише ґрунтовні знання, але й стежать за станом здоров'я. Для цього у виші на базі кафедри фізичної реабілітації та соціального забезпечення створили центр соціальної інклюзії. Юрій Карпук, студент першого курсу, майже щодня користується послугами медичних працівників. У нас проводяться на фізичному вихованні індивідуальні заняття з інвалідністю. Проводить їх Катерина Ігорівна. Вони допомагають більш здоров'ю сконцентруватися на собі. При Луцькому інституті розвитку людини університету Україна діє центр розвитку дитини. Студентка 4-го курсу вишу Оксана Масло, здобуваючи у вищій спеціальність здоров'я людини, набуває практичні навички інструктора-реабілітолога. Навчатися в цьому інституті дуже добре, оскільки в мене інститут вже забезпечив роботою. Проходячи, ми маємо багато практик на нашому інституті. Я пішла проходити практику ще на 3-му курсі в центр розвитку дитини під керівництвом Людмили Михайлівни Вознюк і працювала з аутичними дітьми. Під час практичних занять з адаптованого фізичного виховання студенти закріплюють теоретичні навички на практиці. Для Олександра Іващука, студента 2-го курсу спеціальності комп'ютерна інженерія, заняття фізкультурою і спортом – це крок до одужання. Я займаюся секцією настільний теніс, і в мене все виходить. І я навчився з друзями грати в теніс. В Луцькому інституті розвитку людини університету Україна навчалося чимало чемпіонів і призерів паралімпійських та дефлімпійських ігор. Здобували тут освіту заслужені майстри спорту України Олександр Колодій, Юлія Солярук, Юрій Костюк і Юлія Батенкова-Бауман. Ректор вишу Віктор Чижик пишається тим, що за 18 років роботи дипломи отримали майже 900 неповносправних. В нас читаються спеціальні курси для студентів, які теж можуть працювати з людьми з інвалідністю, а їх на сьогодні в Україні близько 20%, тобто майже кожен п'ятий має ту чи іншу форму інвалідності. І крім того, різні захворювання без інвалідності, так далі. Для цього в нас створено центр соціального супроводу навчання, і для власне дистанційної форми навчання ми першими почали використовуємо платформу Moodle для дистанційного навчання, тобто людина може навчатись значну частину за допомогою сучасних мобільних і комп'ютерних технологій. Завершилися заходи з нагоди Міжнародного дня інвалідів у Луцькому інституті розвитку людини відеолекцію викладача вишу Юліани Андрійчук про історію розвитку інваспорту в області.